25 травня 1873 року місто Рівне. На залізничному вокзалі зібрався величезний натовп городян – від інтелігенції у костюмах до гімназистів і навіть маленьких дітей. Присутні з нетерпінням чекають вантажного потягу, що проїде новозбудованою гілкою з Лобунів Рівне-Ківерці-Ковель. Ось уже два тижні, як подію, активно обговорюють близькі друзі, знайомі, колеги та родичі. Всіх надзвичайно цікавить, як же виглядає те диво надсучасної техніки. Хтось тікав, хтось хрестився, а хтось дивувався, як паротяг з вагонами наближався до станції. Так неоднозначно рівняни сприйняли небачену раніше машину, що не лише подарує незабутні враження, але й змінить історію скромного містечка. Вже через декілька десятиліть населення міста зросте у кілька разів, а пасажири подорожуватимуть у чотирьох напрямках. Князь Станіслав Любомирський, що посприяв появі залізниці, чудово розумів всі вигоди для міста. На противагу каретам, пасажирські потяги, що поїдуть пізніше, розширять коло мандруючих та збільшать кількість гостей Рівного. Відтепер подорожуватимуть не лише дворяни та заможна еліта. Незважаючи на те, що перші вагони були некомфортними, а білети недешевими, залізничний транспорт не лише завоює велику симпатію у пасажирів, але здійснить революцію, яку прирівнюють до поширення книгодрукування, освоєння космосу чи розвитку інтернет-комунікацій. Ніяких вигод в вагонах не було. Людина терпіла до наступної станції. Розумієте? Настільки було тяжко. А це я прочитала у Лесі Українки. Вона їздила разом з чоловіком в експедицію, і вона настільки тяжко переносила ці поїздки. Пасажири 19 століття по-різному коментували новий транспорт. Багато з них боялося мандрувати потягами, схоже, як літаками нині. Адже у Росії, як і в цілому у Європі, часто траплялися аварії. Зокрема, британець Чарльз Дікенс, що пережив смертельну катастрофу, нудьгуватиме у повільних потягах і неспокійно почуватиметься у швидкісних. Щоб заспокоїти нерви, вчений брав з собою бренді. Інші пасажири залізничних вагонів летіли коліями через поля, ліси, мости над річками і крізь тунелі в горах, уявляючи себе кулями, що проходять будь-які перешкоди. Швидкість нового транспорту майже втричі перевищувала звичний рух каретою, тому у декого викликала несподівані враження і дезорієнтацію. Віктор Гюго писав, що квіти ставали різнокольоровими смугами, а мости, шпилі і дерева, змішуючись, виконували божевільні танці. У свою чергу, Генріху Гейне здавалося, що гори і ліси всіх країн приблизилися до Парижу. Він відчував запах німецьких дерев, а хвилі Північного моря шуміли за дверима. Залізниця вбила простір, робив висновок відомий поет і публіцист. 12 травня 1873 року в губернській газеті «Волинські губернські відомості» було опубліковано оголошення про те, що невдовзі буде відкрито рух поїздів через Рівне до Ковеля і до Бреста. І, безперечно, цю інформацію люди сприйняли як велику сенсацію, передавали цю інформацію з вуст в уста рідним, знайомим. Після Британії, Франції та Німеччини власну залізницю розбудовує Росія. Незважаючи на спротив деяких дворян та чиновників, повільні темпи та фінансові складнощі, царська Росія вже на початок ХХ століття перевершить всі європейські країни за довжиною колій. Південно-західна залізниця з гілкою Київ-Брест, що пролягла через Рівне, представляла важливу артерію всієї транспортної системи держави. Ось карта південно-західної залізниці на 1899 рік. Залізниця збільшить у кілька разів населення країни, сприятиме промисловому і, як наслідок, економічному розвитку країни. Але найголовніше – спрощуватиме комунікацію між людьми. А починалося все півстоліття тому з рішення Миколи І про спорудження парової залізниці. Дехто з чиновників, зокрема міністр фінансів граф Канкрін, був проти. Він називав потяги хворобою часу, що підсилюють схильність мандрувати з місця на місце, а це виманювало зайві кошти. Однак імператор був непохитним.
У 1865 році урочисто відкривають Одесько-Балтську гілку. Спочатку це передбачалося, що буде перевозка зерна, але вскорі отака невеличка залізниця за пару років переросла в щось більш значне. І ми знаємо, що утворена була на Україні, як тоді казали, юго-западна железна дорога. Саме якраз до цієї юго-западної железної дороги і була віднесена пізніше збудована залізниця, яка пройшла через Рівне. Залізниця відігравала важливе стратегічне значення для військових. Зокрема, для успішного контролю південного кордону з Австрійською імперією пізніше спорудять гілку від Здолбунова до Радивилова. Сюди декілька разів приїжджатиме імператор Микола ІІ на початку Першої світової війни. Залізницю, яка пролягла через наше місто, будувала в той час не держава, а будувала приватне товариство. Так, в 1870 році було вирішено, що держава віддасть в концесію приватним товариствам будівництво залізниці. В квітні 1870 року було затверджено статут товариства Києво-Брестської залізниці на чолі з статським радником Рябініним. І саме ця установа, саме це товариство і провадило роботу складання планів, заключення угод з землевласниками на відчуження землі. Подекуди землевласники відмовлялися продавати землю. Дехто припускає, що через змову місцевих євреїв залізниця оминула Остріг і пройшла на відстані всього 15 кілометрів поруч поважного міста. Колії також залишили в стороні Луцьк. Ми обганяли багато міст по темпах розвитку, навіть такі, скажімо, губернські церкви були позаду, Луцьк, він дещо знаходився в стороні, тому що залізниця через нього напряму не проходила. Наявність цієї залізниці, вона прискорила потужний розвиток нашого міста і змінила його обличчя. Власник Рівного Станіслав Казимирович Любомирський адекватно оцінює всі переваги залізниці, тому продає за безцінь велику кількість землі. Такі ініціативи не залишаться поза увагою вдячних міщан та чиновників. Продав товариство Києво-Брестської залізниці понад 30 гектарів землі в своїх селах Новий Двір, Дворець, Басівкут. І взяв за це досить невеликі кошти. Крім того, князь Любомирський подарував товариству понад 1 гектар землі під ставком під залізницю. І, можливо, це якраз та історія, коли вдячність якби за це в 1885 році, коли була прокладена нова гілка залізниці до станції Лунінець, була відкрита нова залізнична станція Любомирськ. Путівник південно-західними дорогами імперії від 1898 року описує Рівне, починаючи з Басівкутського городища. Далі увагу мандрівників автори зупиняють на великому парку, декілька садів та річці Устя, що двома рукавами ділила місто на три частини. Довідник згадує 5 православних церков, 2 костели і декілька єврейських молитовних будинків. Однак, на думку укладачів, промисловість розвивалася погано, адже у місті працювало лише 2 тютюнові та 1 суконна фабрики, пивзавод і підприємство з переробки шкіри. Разом з тим, рівняни активно торгували. Головним маркером успіху міста буде кількість населення, що збільшувалася у рази. Якщо в 1885 році, невдовзі після відкриття залізниці через Рівне, населення, якого тоді становила 7 тисяч, то в 1897 році населення складало вже 25 тисяч, а в 1904 році – 34 тисячі. Тобто в 5 збільшилось населення міста практично за 20 років. До Рівненського вокзалу, що колись розташовувався на місці, де нині платформа Ковальського парку, приїжджали вантажні та пасажирські потяги. Пасажирські вагони поділялися на класи. Ось так виглядав обладнаний кріслами салон-вагон першого класу для денних переїздів. А ось так званий пульманівський купейний вагон. З обох сторін окремо чоловіча та жіноча вбиральні. Вентиляційна система прилаштована до спекотного літа і холодної зими. Але це зразки вагонів, що будували у київських майстернях наприкінці 19 століття. Спочатку не все було так гладко. В
Вагони поділялися на класи, перший, другий, третій. Були поїзди, але це не стільки суттєво їх прискорювало, значить, пересування пасажирів, тому що, якщо ви були першого класу, там доводилось пересідати на інші вагони, вам швидше могли продати білет. Якщо ти був другого класу, відомі випадки, коли людина могла цілу добу, то й більше почекати, поки їй там дістанеться квиток на інший потяг, щоб його десь пересуватися в інше місце. Кур'єрські поїзди пропускали без всяких, і ти міг, значить, на цій залізниці дуже довго і нудно зупинятися. Рівненський залізничний вокзал став справжнім місцем розваг. Міщани з цікавістю розглядали пасажирів, гуляли парком, а гімназисти прогулювали заняття, коштуючи смаколики. Саме тут появився перший в місті кінотеатр. Нині тут зустрічають, проводжають або відправляються у подоріж сучасні мандрівники. Дехто чекає свого потягу. 100 років тому рівняни чи не найбільше любили проводити тут час. Люди любили приходити на вокзал, любили дивитися на тих, хто приїжджав, від'їжджав, на потяги. Біля станції був парк, де гуляли люди. Один з перших кінотеатрів був якраз біоскоп біля залізничного вокзалу. І це було таке цікаве культове місце в той час. Дуже часто є такі відомості, що дуже часто ловили гімназістів рівненських на залізничній станції, тому що вони любили там погуляти. І їх також приваблював буфет, який там знаходився, тому що вони могли, вони досить дорослому віці, ще вчилися в гімназії, могли отримати заборонені напої. Такий вигляд мав Рівненський вокзал у 1912 році. До міста приїжджали різні пасажири, з-поміж яких багато відомих людей та політиків. Зокрема, залізницею часто подорожували генерали та головнокомандуючі російськими військами під час Першої світової війни. Наприкінці жовтня 1914 року на Рівненському вокзалі рівняни радісно зустрічали імператора Миколу. Це були його другі відвідини Волинського краю. А це приїзд імператора у січні 1915 року. Микола вкотре відвідає військовий госпіталь. Через декілька місяців він приїде на вокзал, щоб вручити нагороди на фронті. Під час громадянської війни цей вокзал не втратить свого стратегічного значення, про що свідчить дана світлина. Пізніше на Рівненському вокзалі зустрічатимуть Юзефа Пілсудського та інших відомих політиків. Залізниця безперервно впливатиме на розвиток міста. Якщо брати польський період, розвиток міста показав такий факт, що Рівно в польський період вважалося столицею, торгівельною столицею Польщі. Тут була створена дуже успішна товарна і діяла товарна біржа. Тут понад 10 років проходили волинські торги, куди приїжджали купці і продавці практично з усієї Європи. Збільшилися вантажні перевезення, і все це, безперечно, давало кошти на розвиток міста. У 19 столітті Рівне за декілька десятиліть збільшилося так, як ніколи за цілі століття раніше. Долю жителів визначила залізниця, що пролягла через місто. Вантажні вагони доставляли товари, пасажирські допомагали мандрувати, а поруч з вокзалом розважалися міщани. Все точно так, як у справжньому європейському місті.